Російська мова не отримає статус другої державної в Латвії. Так вирішили мешканці країни на загальнонаціональному референдумі. Він відбувся минулої суботи. Офіційні результати волевиявлення оприлюднили напередодні. Явка була високою. Участь у голосуванні взяли понад 70% виборців. Майже три чверті із них висловилися проти. За проголосували 24% виборців. Ініціатива проведення референдуму належала неурядовим організаціям. Вони заявляють, що представляють інтереси російськомовного населення Латвії. Для внесення змін до Конституції слід було, щоб за статус російської мови як другої державної проголосували щонайменше половина громадян, що мають право голосу. Я голосовала за, но это абсолютно не выражает мое плохое отношение к латышскому языку. Я владею латышским языком, я сдавала на гражданство, очень хорошо отношусь к латышам. И это просто протест против латвийской политики, которая проводится последние несколько лет. Я просто розлючена, що мусила голосувати за речі, які самі собою очевидні. Ми стали незалежними 20 років тому, і тут раптом я повинна віддавати свій голос за рідну мову. Це просто ганьба. У Латвії має бути лише одна державна мова – латвійська. Ми зустрілися із послом Латвійської Республіки в Україні пані Аргітою Даудзе. Процедури набуття латвійського громадянства – одні із найлояльніших у світі, але процес його набуття є індивідуальним. Держава Латвія фінансує школи національних меншин, серед яких російські, а також українські. Держава фінансує один із найбільших театрів України – Ризький театр російської драми. Це частина аргументів, що їх набула пані посол, на підтвердження поваги держави Латвія до прав меншин, а також і до результатів референдуму. Пропонуємо вам запис цієї розмови. Пані посол, ми маємо результат референдуму у Латвії, який відкинув пропозицію щодо російської мови як другої офіційної у цій країні. Про які досягнення тепер може казати населення, яке віддало свої голоси так, сказало на цьому референдумі, і які сказали ні? Референдум ініціювала неурядова організація, очолювана Володимиром Ліндерманом. Він член Націонал-большевістської партії Росії та її осередку у Латвії. Беручи до уваги, що Латвійська конституція, яка була прийнята у 1992 році, дозволяє організовувати референдум з питань, які цікавлять громадян, якщо вони зберуть підписи 1/10 частини населення. І позаяк парламент відмовився ухвалити поправку до конституції, що мала зробити російську мову другою офіційною, більшість парламентарів її відхилили. Тож було скликано референдум. У Латвії існували різні погляди, були суспільні та правові дискусії стосовно того, чи проводити цей референдум. Але згодом було вирішено, що так, його буде проведено. Тож нині у Латвії проживають багато національних меншин, які можуть користатися своїми культурними та мовними правами. Латвійська держава підтримує освіту представників національних меншин 8 різними мовами. В першу чергу це російські, українські та польські школи. А є також школи на івриті. Також школи з естонською, литовською, ромською та румунською мовами викладання. У нашій Конституції також є стаття, у якій чітко йдеться про повагу та захист прав нацменшин, а саме прав людини, прав меншин, культурних прав, які продиктовані міжнародними організаціями. Не забуваємо, що Латвія також член Європейського Союзу, який має високі стандарти щодо забезпечення прав людини і прав нацменшин. Тож з цього випливає, що Латвія – країна, що поважає права національних меншин та мови, якими вони говорять. Російська – одна з цих мов. Якщо певна група людей у Латвії, яку підтримують певні політики, вважає, що певна нацменшина і мова цієї нацменшини має автоматичне право стати державною мовою, ще однією мовою у Латвії, де латвійці жили тисячі років, це сприймається як несправедлива вимога. І це знайшло своє відзеркалення в результаті референдуму. Пані посол, під час дискусії, які передували референдуму, багато політиків у Латвії казали, що латвійська мова як єдина державна – це питання справедливості. Але такі самі заяви лунали з боку Москви. Але навпаки, наприклад, від пана Лаврова, який казав те саме. Що обидва боки мали на увазі? Звісно, завжди існує багато кутів зору, з яких ви дивитеся на проблему. І тоді це називають справедливим чи несправедливим. Але в латвійській державі ситуація є такою, що більшість населення країни – це латвійці, які би бажали продовжувати мати латвійську мову у якості офіційної і водночас поважати нацменшини Латвії, надавати їм можливість спілкуватися власними мовами та отримувати освіту, уважати культурні права.
Надам один приклад. Дуже гарний театр у Ризі, російський драматичний театр, отримує від держави фінансову допомогу, що дорівнює сумі, яку отримують провінційні театри у Латвії. А якщо говорити про Ригу, то на фінансування цього театру, найбільшого у Латвії, йде половина суми, передбаченої для міста. І неурядові організації мають право подавати заявку на державне фінансування, щоб розвивати свою діяльність. Медіа. Є багато засобів масової інформації, що працюють на іноземних мовах. Якщо говорити про мови нацменшин, то російську мову використовують телеканали, газети, інтернет-портали. Тому ми вважаємо, що для російської меншини в Латвії ситуація дуже добра. І наші країни-сусіди та інші країни Європи відзначають Латвію за високий рівень толерантності. Наш закон про громадянство – один з найтолерантніших у Європі. Тож, як результат радянської окупації, у Латвії досі є багато людей, які не подалися на громадянство, хто не скористався особистим правом стати громадянином Латвії. Тож, ці люди не громадяни, вони перебувають під захистом латвійської держави. Коли вони їдуть за кордон, вони мають ті самі права, що й усі громадяни Латвії, за кількома виключеннями, а саме голосувати у парламентських та місцевих виборах. І якщо існує думка, що точку зору цих людей не взяли до уваги на цьому референдумі, тоді це просто брак знання про те, як функціонує країна, хто може, а хто ні брати участь у референдумі. Тому я не бачу жодної причини називати результат несправедливим. З юридичної точки зору він дуже правильний. І він також справедливий, на моє переконання. Як ви оцінюєте вплив членства Латвії у НАТО та Європейському Союзі на результат референдуму? Правду кажучи, я не бачу жодного прямого зв'язку між референдумом і членством у ЄС та НАТО. Латвія, як і багато країн Європи, що перебували по інший бік залізної завіси, коли завіса впала, країна висловила бажання бути інтегрованою в європейські структури. Ми прагнули долучитися до таких успішних структур, як тогочасна європейська спільнота, тепер це Європейський Союз та НАТО. Ми доклали чималих зусиль задля реформування нашого суспільства, і ми стали членами цих двох організацій у 2004 році. У процесі набуття членства нас дуже пильно перевіряли в різних областях, включно з правами людини та правами національних меншин. Було зроблено висновки, що ми відповідаємо високим вимогам Європейського Союзу, так званим політичним критеріям, демократичним критеріям. Тож, як країна-член Європейського Союзу, ми провели референдум. Добре, і він пройшов без порушень. Якщо з-поміж маргінальних політиків Латвії виникали думки загострити увагу до російської мови і, мабуть, також надати сигнал, що російська мова могла стати офіційною мовою в Європейському Союзі, цього не можна виключати. Існують різні думки, адже вільна людина у вільному світі може висловлювати будь-які думки, які забажає. Але існують чіткі правила. Російська є офіційною мовою у Росії. Якщо колись Росія вирішить, що хоче працювати на інтеграцію до Європейського Союзу, і колись стати членом Європейського Союзу, і її приймуть туди, тоді російська стане офіційною мовою Європейського Союзу на рівні з усіма іншими мовами. Нею користуватиметься в офіційних документах, а також усі документи будуть перекладати на російську мову. А доти я не бачу можливості, як російська мова може стати офіційною мовою у Європі. І це питання досі в Латвії не розглядалося. Чи уявляєте ви собі такий самий референдум, але в Україні? Я перебуваю в Україні вже 4 місяці, головним чином у Києві. За моїми спостереженнями, у Києві розмовляють східноєвропейськими мовами, такими як українська і російська. І ситуація не має проблем. Я дуже вдячна за нагоду вивчити українську мову, коли отримую офіційну кореспонденцію, а також коли дивлюся телевізор українською. Це прекрасна та давня мова, і я вважаю дуже добрим, що українська держава надає всім, хто живе на її території, можливість вивчити українську, стати україномовним, а також зберегти іншу мову, яка тут є, наприклад, російську. Україна ухвалила закон, в якому йдеться, що українська офіційна мова. У цьому контексті, вважаю, було би цікавим згадати про нового комісара з питань прав людини у Раді Європи Нілса Мужнікса. Він латвієць. І коли його запитали перед референдумом в Латвії про те, чи бажав би він мати 2 офіційні мови у Латвії, його відповіддю було, я цитую, «Мене дуже дратують такі дурні запитання, як от, чи я за 2 офіційні мови, а чи проти? Я вважаю, що ми вже відповіли на це запитання у 1992 і 1993 роках, і я не розумію, чому ми до цього повернулися».
Тож у вас є ваші закони, у нас є свої закони, і я гадаю, що ми маємо їх дотримуватися. Пані посол, останнє запитання. Ваші побажання для українців, які оболівають за процес євроінтеграції України? Я хочу бути поступовою в надіях щодо європейської інтеграції і перевірити, чи слова не розходяться з ділом. Гадаю, що українцям дуже важливо пам'ятати, що Україна – багата країна з добре освіченими людьми. І Україна та люди в Україні заслуговують, щоб цей потенціал був правильно використаний. Я хочу, щоб наступні парламентські вибори показали зміцнілість демократії в Україні. Це моя відповідь на ваше питання у кількох словах. Щиро дякую вам за це інтерв'ю. Дякую.